Шановний пане голово, я перш за все хотів вам подякувати за ініціативу, твердість і принциповість відстоювання української мови і в тому, що ми спільно з керівниками фракції, з усіма демократичними фракціями прийняли справді історичне рішення винести на голосування в першому читанні закон про мову, який вкрай важливим. Маю велику надію, що ми його в четвер приймемо. Також маю надію, що ми приймемо його і в другому читанні. Як ви знаєте, в нас є декілька законопроєктів. Наш комітет рекомендує розглядати закон 5670-д, допрацьований комітетом спільно з представниками всіх фракцій, підписаний представниками багатьох фракцій. В середу ми проведемо засідання комітету для того, щоб внести невеликі зміни, які будуть озвучені в залі до цього проекту закону, оскільки після внесення закону в зал було прийнято закон про освіту, інші законодавчі акти, щоб ці закони кореспондувалися між собою. Я сподіваюся на максимальну явку депутатів, на те, що ми виконаємо свій і професійний, і громадянський обов'язок.